Пластик, залізо, бетонні конструкції – все це лежить посеред центрального парку Запоріжжя. Раніше на цьому місці був спортивно-готельний комплекс. У вересні минулого року його двічі обстріляли російські військові. Відтоді заклад в напівзруйнованому стані, а пошкоджені конструкції та сміття ніхто не прибирає, каже місцева жителька Марія Саламатіна. Ми кожного дня гуляємо і кожного дня діти запитують, чому не вберуть, чому не беруть, чому там можна ж поранитися, там можна, ну, собаками гуляють теж люди, теж, ну, собака може забігти. І я думаю, потрібно займатися цим всім, побирати, все вивезти, вигребти все, щоб нічого не було. Воно не дуже гарно. І спогади здійснюються ті, що ти дивишся на це все. І згадуєш. Марія зазначає, спортивно-готельний комплекс потрібно або розібрати повністю, або хоча б прибрати конструкції, які можуть обвалитися. Мені, звісно, не подобається ця ситуація, тому що все-таки тут багато гуляють з дітьми. І такий вид, я не настаиваю на тому, щоб убрали все, але хоча б немножко огородити людей від такого виду і дітей від цього, треба як можна швидше, вважаю. Хоча б організувати, може, якийсь суботник, я не знаю. Городські ж влади теж як-то повинні бути заінтересовані в тому, щоб от такого не було в центрі парку. Ошан Беладзе, власник комплексу, пояснює, після ворожого обстрілу комунальне підприємство «Титан» встановило на цьому місці огорожу, за нею прибрали. На території самого ж комплексу, каже, це зробити поки не можуть. Об'єкт, як би, свідчення терору. Было возбуждено уголовное дело, и в рамках уголовного дела, конечно, первое время нельзя было вообще, скажем так, заниматься никаким благоустройством. На самой территории, там, где, скажем так, вот свидетельствуют именно как вещественное доказательство котлованы от ракет, там не разрешают не убирать ничего, потому что на сегодняшний момент это вещественное доказательство самого преступления. А кто на это позволяет? Ну, во-первых, есть следствие и так далее, правоохранительные органы, а этого нельзя делать, там же погибли люди и так далее. Тем более еще идет экспертиза самого нанесения ущерба предприятию. Нагадаємо, російські військові обстріляли готель у центральному парку міста 22 та 27 вересня. Внаслідок першого удару троє людей дістали поранень, один чоловік загинув. Дар'я Пасічник, Владислав Каящук, Суспільне новини, Запоріжжя.